Добрий день, друзі! Хто слідкує за каналом, пам'ятає, як в прошлому році я запилював оцю орхідею. Потім ми бачили стрічок, який зав'язався. І сьогодні я розкажу, що треба робити далі. Але перед всім цим до вас є прохання. Отут унизу кнопочка «Підписатись». Вам це нічого не стоїть, а мені буде приємно. Дякую. Ось наш стрючок з насінням. Він уже поміняв свій колір, став більш світлим. І скоро він може тріснути, і насіння висипаться на землю. Для того, щоб не загубити насіння, я роблю ось що. Беру отакий пакетик для чаю і надягаю його на стрючок. Отаким чином. Тепер, коли він дозріє, і якщо навіть він лопне, то насіння залишиться всередині пакетика. Отаким чином. Я вважаю, що за місяць це може трапитись. Ну ось. Стрючок я заховав у пакетик і чекаємо дозрівання насіння. На сьогодні все. Я вам бажаю усього хорошого і дякую за підпис.